Добрий день. В цьому відео ми розглянемо лазерну трубку RESI V2, яку надіслав нам клієнт на відновлення. Трубка, як можна бачити, 2017 року випуску. Номінальна потужність 90 Вт, пікова 103. Клієнт повідомив, що трубка перестала працювати у зв'язку з тим, що на вихідному дзеркалі утворилась тріщина. Ось це дзеркало. Тут можна бачити, що так, є тріщина. Через цю тріщину трубка натягнула в себе повітря. Ну і, власне, газова суміш змінилась і трубка перестала працювати. Існує два основних фактори, що можуть призводити до такого дефекту. Це внутрішні фактори, фізико-хімічні процеси, які протікають, можуть утворювати осад на цьому дзеркалі, що призводить до прогорання. Саме дзеркало це напівпрозоре, воно виконано з спеціального матеріалу, селенід цинку, арсенід галія, який є прозорим для довжини хвилі 10600 нанометрів, тобто для довжини хвилі цього лазера СО2. В даному випадку від клієнта нічого не залежало. Він ніяк не мог вплинути на цей процес. Але існують ще зовнішні фактори. На цьому дзеркалі цього немає, але такі випадки теж трапляються. Коли ви працюєте на верстаті, утворюється дим. Дим має в собі тверді частки, які з часом можуть потрапляти на це дзеркало і пригорати до нього. Зрозуміло, що коли бруд пригорає, в цьому місці, де воно прилипло, дзеркало перестає пропускати випромінювання і відбувається нагрів. На цьому дзеркалі також видно, це дефект внутрішній. Наразі в мене немає прикладу з зовнішнім дефектом, але він має такий самий характер, тобто тріщина на склі. От як тут. Це дзеркало від лазерної трубки EFR, про нього поговоримо окремо. Тобто, на що впливає користувач? На чистоту вихідної поверхні, зовнішньої поверхні. І обов'язково потрібно періодично очищувати. І очищувати її треба чимось м'яким, тобто ватною паличкою або ще чимось таким. Бо якщо я бачив просто дзеркала, де є царапинки такі, подряпини. Зрозуміло, що де є подряпина, там лазерний промінь буде розсіюватись, і все це йде в нагрів. І з часом це може призводити до такого утворення кольоромінливості або цвітапобіжалості. Тобто це свідчить про те, що дзеркало у вас вже гріється. Скільки воно пропрацює, насправді важко сказати. Воно може пропрацювати і 2, і 3, і 5 років. Тут складно визначити терміни. Але це вже свідчить про те, що проблемка починається. Далі. Під час нагріву тут є компаунд, на який закріплено дзеркало. Тобто, коли відбувається постійний нагрів і охолодження, це призводить до температурного розширення. Так? І з часом може утворитись мікроотвір, утечка, через яку трубка буде натягувати на себе повітря. Це призводить до того, що лазерна суміш газова змінює свій склад, і трубка починає втрачати потужність. Ще окремо додати по дзеркалах. Як можна бачити, на ресівських трубках вихідний фланець зроблено отак от. Впаяне в скло і тут встановлено дзеркало. В ЄФРівських трубках дзеркало має ось такий вигляд.
Ці трубки RS і EFR зроблені за різними технологічними процесами. І якщо для RS-івських трубок вистачає повітряного охолодження, то для EFR-івських ви бачите, що обов'язковий відвод тепла. Саме тому на дзеркало приклеєно радіатор, в який ви подаєте охолоджуючу рідину. Якщо ви не ввімкнете чилер хоча б на 2-3 хвилини, з дуже високою вирогідністю дзеркало перегріється і трісне, як можна бачити тут. Трубку можна відновити, якщо замінити це дзеркало. Це стосується будь-яких трубок із подібною проблемою. Далі. Якщо у вас з'явились перші ознаки того, що трубка зменшує потужність, то це свідчить про те, що треба її відновлювати, перезаправляти і так далі. Можливі два варіанти розвитку подій. Перший варіант. Коли трубка нормально працює, тобто стабільно розжарюється, як зараз, але в неї впала потужність. Це найкращий варіант. Це свідчить про те, що газова суміш із часом вже виснажилась. І її заміна з високою вирогідністю призведе до відновлення, повного відновлення трубки і отримання заводської вихідної потужності. Тут наразі в цій трубці після заміни дзеркала нам вдалося отримати довгострокову потужність 98 Вт і короткочасно до 103 Вт. Бувають випадки, коли ми можемо отримати і 110 Вт, але в загальному десь 100, 103, 98 це нормальний показник. Але яка може бути друга причина? Якщо це дзеркало має тріщину або вже із роками дуже сильно нагрівалося, як тут, так, відбувається утворення мікропори, через яку вона натягує повітря, і в трубці росте опір, внутрішній опір в неї росте. Що зазвичай робить користувач? Він починає додавати потужність. Так? Він думає, що я додам току, і трубка видасть трохи більше. Але насправді, що відбувається? Опір росте. Блок живлення про це нічого не знає. Він продовжує накачувати сюди напругу, і в якийсь момент трубка пробиває від цього електроду. Вона пробиває, може пробити або на верстат, або на водяний внутрішній контур. В такому випадку, якщо внутрішній контур пробити, відновити її вже неможливо. Тобто, зрозуміло, що треба розбирати і якось там цей отвір закривати. В даному випадку була ситуація, коли трубка саме пробилась тут. Тобто вона натягнула повітря, опір виріс, людина підійшла, увімкнула, не працює, додав потужності, там 25-30, скільки він, не знаю, додав, і трубка прошила прямо через скло на корпус, і все. В ЄФРівських трубках це може бути також пробой і на задньому цьому. Тут він буває керамічний радіатор, або червоний пластиковий, або білий. Не суть. Просто ще пробуває на радіатор. Радіатор у нас з'єднаний на тих трубках з водою, і ця напруга пішла на чилер. Чилеру зазвичай нічого не стається, але просто це вже, якщо тут пробой, його вже вилікувати майже неможливо. Тому, коли ви бачите, що у вас виникли якісь же зміни по потужності, або відбувається ось таке, наприклад, не знаю, тут складно показати, бо трубка... Наприклад, ви працювали на току десь,
10 мА, вона у вас впевнено розпалювалась. А з якимсь часом ви вмикаєте ці 10 мА, вона у вас отак шипить. Тобто це вже свідчить про те, що трубка десь підтягнула. Можливо, на дзеркалі, на передньому, на задньому. Її треба відновлювати. Також на трубках RS буває таке, що людина каже, от підсіла трубка. Ну, вона так, насправді підсіла. Середній термін, до речі, роботи цих трубок, в середньому 3-4 роки. Але були такі результати, попадали, що варіанти, що і 10 років працювали. І от буває так, що людина навалює потужність 25 мА, вона майже нічого не дає. Варто спробувати подати ток 14 десь мА. Тобто, коли труба підсідає просто за власних причин, тобто від старіння, то вона може на 14 мА, на 15 мА видавати навіть більше, ніж на 25. У будь-якому випадку її треба відновлювати, але в такому випадку її легше відновити, коли вона ще не пробита. До речі, в цій трубці було знайдено утечку, вона була загерметизована і зараз трубка відправляється до власника. Я покажу її режими роботи коротко, від мінімального, тобто від 6 мА, і потім ступенево йдемо далі. 11 мА, додаємо зараз 17, 23 мА. Таким чином, після відновлення трубка ще попрацює. Зараз вона працює як нова. Клієнт буде задоволений. Дякуємо за перегляд. Звертайтесь до нас. Ми відновлюємо трубки RS, EFR, Yongli. До побачення.